У День державного прапора України Рівне відвідала непересічна гостя – донька Юрія Горлі-Згорського, відомого також під псевдо «Залізняк», автора сакрального для українців роману «Холодний Яр» Леся Горлі-Згорська. Постать, яка прославила Україну на весь світ. Це пані Леся Горлі-Згорська, вона відгукнулася на наше запрошення. Зустріч із шанувальниками літературного слова та історії нашого краю відбулася символічно в літературному музеї Уласа Самчука. Адже відомо, що Юрій Горлі-Згорський і Улас Самчук товаришували. Книги Юрія Горлі-Згорського, видані з дотриманням оригінального тексту, вперше були презентовані на Рівненщині. Я приїхала до Рівна, щоб презентувати у його батька книжки Юрій Горлі-Згорський, але спеціально його тюремні поезії, бо він був в тюрмі 8 років і написав поезії, і як я їх прочитала, то я вирішила, що треба обов'язково їх видати. Презентовані книги Юрія Горлі-Згорського «Отаман Хмара», «Холодний Яр», «А ви диктатор», «Тюремні поезії», а також власні книги пані Лесі «Козак із зірок», «Збірник поезій» присутні мали можливість отримати під час заходу. Загалом пані Леся та видавець пан Богдан привезли два видання автентичного оригінального тексту роману «Холодний Яр». Пані Леся розповіла шокуючі факти про найпоширеніше видання роману у 2006 році видавцем Романом Ковалем, який вніс у твірче малу кількість правок. Між тим, книги з оригінальним текстом можна замовити у видавництві «Левада» у Львові, в тому числі унікальне видання «Тюремні поезії», написані автором 1930 року у Лук'янівській тюрмі. Запросила пані Лесю до Рівного Тетяна Сладковська, відома рівнянам як тата Рівна. До слова, Рівненщина для Лесі Горлі-Згорської – рідна сторона, адже її мама Галина Талащук родом з Острога. Власна ідея моя, я запросила її теж. Я вийшла певним чином випадково, хоча не буває випадкових зустрічей в цьому світі. Ось буквально місяць тому на іншому літературному заході ми спілкувалися з ним дуже хорошим другом Олексієм Юрієвим і з'ясувалося, що він в гарних стосунках, таких приятельських, з пані Лесою Горлі-Згорською, яка має будиночок невеличкий поруч Холодного Яру, там на батьківщині батька свого Юрія Горлі-Згорського. Ось. І, власне, він повідомив, що вона буде в вересні місяці в Україні, далі їде в Америку і далі, можливо, вона вже ніколи більше не буде в Україні. Ну, тобто вона не планує більше таких поїздок, тому що вона пані поважного віку. І їй це дуже складно. Я дуже швидко з нею зв'язалася, мобільним запросила, і вона миттєво погодилася, тому що Рівненщина є сакральною для пані Лесі. Моя мама виросла в Рівному, і батько її зустрів в Рівному. Її батько був Іван Талащук, він мав тут книгарню, і він товаришував із Горлі-Згорського. Але як мама виросла, то він її одружив. І вони мусили втікти в Німеччину, і там я народилась, і він зник. Цікаво, що клич «Слава Україні! Героям слава!», як кажуть історики, бере початок саме з Холодного Яру. Більше того, в буремні роки власнику цієї книги загрожувало ув'язнення. Та попри все, видання розійшлося в народі великим тиражем. Чого його книжки важні? Бо без нього то українські люди не знали про Холодну Яру і про те, що українці боролися проти большевиків. Вони большевики зробили таку історію зовсім іншу. А ті, що прочитали Холодний Яр, то довідались, яка справжня історія. І тому я думаю, що ця книжка дуже важна. І тому я її видала в автентичну версію, щоб не була перемінена, так як деякі люди перемінили її, і я автентично видаю. І тому я тут. Наразі донька письменника і полководця мріє, аби написали біографію її батька. Адже саме такі люди творять історію нашої країни. Недаремно кажуть, хто вивчає історію, стає громадянином, а хто читає «Холодний Яр», стає патріотом. Наталія Демедюк, Михайло Кушнарчук у ритмі подій.